Безкоштовні медичні огляди та лекції про здоровий спосіб життя в Івано-Франківській громаді в сьоме провели місяць здоров'я. Загалом лікарів відвідали понад 3 тисячі людей. Продовжить тему Тетяна Дадак. За місяць лікарі обстежили понад 2 тисячі жінок, 230 чоловіків та більше 700 дітей. Медичні пункти працювали як у місті, так і в селах громади. Найбільше, що вразило франківців, які приходили в приватні клініки чи в комунальні, чи в ФАПи в амбулаторії, було те, що вони відчували, що до них приїхали лікарі. Не вони прийшли тільки з якоюсь хворобою, а саме до них приїхали і нам цікаво їхній стан здоров'я. Ми хочемо, щоб вони пройшли медичний огляд. Ми пропонуємо їм подбати про своє здоров'я. Це така насправді велика соціальна складова. Хвороби серцево-судинної системи та органів зору. Саме їх найчастіше виявляли лікарі у дорослих. А от у дітей діагностували переважно проблеми із травленням та ендокринні патології. Люди зазвичай взагалі не зважають на те, що в них є втрата зору. Вони це пов'язують з втомою, з перенавантаженням і вчасно не звертаються. І, власне, якщо вчасно звертатися, є профілактика, є глаукоми, і можна попередити ті операції, які в величезній кількості останнім часом проводяться, це є заміна кришталика. І от, власне, в цьому напрямку ми працюємо найбільше, найпотужніше, тому що в межах нашого закладу доступність у сільській місцевості є постійно, тому що ми щорічно маємо виїзди в наші амбулаторії. Такі захворювання, як серцево-судинні, тобто і гіпертонічна хвороба, і ішемічна хвороба серця. Ми знаємо, до яких вони грізних ускладнень ведуть. Це є і інфаркти, і інсульти, і відповідно різна серцева патологія, яка зараз лікується, тому що у нас розвинена і діагностика, і кардіохірургія. Але щоб не доходити до інвалідизації смертності, звичайно, треба все це виявляти на ранніх стадіях. Це ендокринні захворювання, зокрема цукровий діабет. Окрім того, фахівці провели уроки для школярів щодо статевої гігієни, харчування та основ здорового способу життя. Отримали зворотню інформацію від наших школярів до того, як вони ставляться до здорового способу життя, що вони їдять, як вони дбають за своє здоров'я, як вони ставляться до алкоголю та до тютюнопаління, що саме, на їхню думку, є тим фактором, що спонукає молодих людей палити в юному віці, на що нам потрібно звернути увагу щодо їх, власне, десь комунікаціях з родинами, щодо того, як вони дбають за себе. До проєкту долучилися і приватні клініки, а це дозволило розширити перелік медичних послуг.